начинаем. Грузим. Дивіться, яка красота прийшла. Кентаври, ФЦ-шки з кабіною, 50-ки. Тільки-стільки ж чекали такі, о. Питали мене, дзвонили кожен день по нашому номеру. Все можна замовляти. То буде навіть трошки мені, вони будуть по ціні дешевше йти, ніж скаути. От. І то Дніпропетровський завод Кентавр, те, що ДТЗ HPX робить і так далі. Ну, як робить, збирає. І от ціла фура. Ну, друзі, та фура то на скільки їх тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6. То буквально воно уйде за 2 тижні. Бо товар ходовий, воно там стоїть десь 11 тисяч, а в порівнянні вони, по суті, по характеристиках такі самі йдуть, як і там фотони 504, як ДТЗ 5504. Тому, друзі, хто хотів Кентавр 504, вже можна дзвонити прямо зараз. От, і вже Олександр на багрузчику вам привезуть зразу його до хати. Дивіться, яка красота. Я прям вчасно приїхав.